Лобстери і устриці на парковані. Бельгійський ресторан вирішив обійти карантинні правила. Столики зі свічками і вишуканим сервіруванням облаштували в окремих фургонах так, щоб відвідувачі закладу не перетиналися один із одним. Франсуаза з чоловіком уперше за кілька місяців вибралися на вечерю в ресторані. Забронювали не столик, а цілий трейлер. Такий сервіс пропонують у новому закладі неподалік бельгійського Шарлеруа, щоб оминути карантинні обмеження. Ми прийшли до єдиного ресторану в Бельгії, який зараз відчинений. Такого формату ми ще не бачили, тому цікаво було спробувати. Рестораном в країні працювати можна лише на виніс і в режимі доставки. Власник цього закладу підлаштувався під нові правила. Готують їжу на кухні, а далі офіціанти розносять страви до фургонів на парковці. Кожна компанія в окремій машині. Я залишу вам меню. Коли будете готові замовляти, телефонуйте на рецепцію або надсилайте смс. Зазначте, що номер вашого столика 31. Гості можуть орендувати трейлер, це коштує 25 євро за вечір, або приїхати на своєму. Користуюся тим, що колись придбав таку машину. Вечеряли хочу за власним столом, але як справжні королі. Заклад спеціалізується на морепродуктах. Від вишуканих страв з лобстерів і устриць не відмовляються навіть у таких обмежених умовах. Звичайно ж, на кухні зараз тісніше, але ми пристосувалися. А ще з'ясувалося, що більшість наших підносів не пролазить у двері трейлера. Тому довелося поміняти посуд. Також просимо гостей після їжі зібрати всі столові прибори у спеціальний контейнер, щоб офіціант зайвий раз не контактував з ними і міг просто принести нову страву. Новий карантин і комендантську годину в Бельгії запровадили ще 2 місяці тому. Через приріст захворюваності і найвищу смертність від ковіду в Європі. Від початку грудня запрацювали непродовольчі магазини, щоб люди могли купити подарунки на Різдво. А заклади громадського харчування раніше, ніж у січні, відчиняти не планують. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.